Я був категоричним противником цього заходу. Ну, зі свого вікового погляду, вже дивлюся, все рівно скоро віднесуть куди, скажуть. Десь із трошки більше тижня дзвонить мені молодший син. Прямо підняв зранку: «Тату, ти вакцинувався?» Я аж злякався, думаю, що це він таке. Кажу: «Ні, і не збираюся». Він мені почав розказувати. Скаржилися, і брат вакцинований, і син Дмитро вакцинувався, щоб погано йому було, і Юра, син, вакцинувався. Дуже важко переносили, там воно було. А я фактично не помітив цього. Вигадки будуть розповсюджувати скрізь і всюди. Хай не вірять ті люди. Вакцинація необхідна. Хоча б для того, щоб не засмучувати своїх рідних, близьких. Тому що рано чи пізно життєвий шлях закінчується з віком. Але коли завчасно це буде, близькі дуже переживатимуть.